Доброго вечора, середи 13 травня. В прямому ефірі вам бажає служба інформації телеканалу Миколаїв. Мене звати Павло Москальов. Моє вітання. Ми підбиваємо інформаційний підсумок екватора поточного робочого тижня. І сьогодні в випуску будемо говорити на такі теми. Стисло. Повноваження, ресурси, відповідальність. На таких засадах базується ефективна влада, і вони ляжуть в основу процесу децентралізації в Україні. Концепція реформи, яку ми зараз розглядаємо, заключається в заміні жорсткої і неефективної вертикалі зборів і перерозподілення. Вмісто неї створюються на містах самодостаточні територіальні общини, які отримують всі необхідні права і повноваження для розвитку определеної території. Площі Леніна повернуть історичну назву «Соборна». Рішення прийнято членами виконкому Миколаївської міської ради. 70 років перемоги, український вимір, український внесок. Круглий стіл в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв. Ну, а тепер про це та інше більше. В області триває ремонт доріг, покриття обіцяють оновити до липня. Залатування дір – варіант не найкращий, тож розглядається можливість капітального ремонту окремих напрямків. Проблемними напрямками в області залишаються Миколаїв-Кіровоград і Миколаїв-Дніпропетровськ. Ямочний ремонт йде з двох направлень, але мене ситуація безпокоїть там, де у нас нет покрытия и нет основания, там, где необходимо проводить капитальный ремонт. Через два дня Жовтневий райвтодор закончит по дороге Дніпропетровськ-Ніколаїв по Жовтневому району, мы его переключаем на Калинівка-Березнєва-Те. Этот участок в район Сахзавода, в район этого, там есть большие проблемы сегодня. Но мы уже закончили Дніпропетровську и переходим на нее. Также сейчас докомплектовываем мы по Очаковскому направлению, щоб потягнути до 1 июня Очаковське направлення, Рибаковське направлення, іменно зони віддиха. Справа гальмується нестачею фінансування. Шляховики з допомогою районів, які за свої кошти закуповують частину необхідних матеріалів і палива, роблять все можливе за таких умов. Дякую за ту підтримку, яку ми зараз отримуємо від районів по матеріалам. Ми більш-менш як-то ще виходимо з цієї ситуації. Потому что по вяжущим сейчас опять ведем переговоры с поставщиками, у нас вяжущих осталось до конца недели. Максимум зусиль шляховиків Миколаєва на дороги, якими рухається міський громадський транспорт. Отработали направление проспект Мира, проспект Ленина, Карпенко, Крылова, Буто. Мы сейчас заканчиваем намыв, чтобы замкнуть троллейбус, но дожди немножко мешают нам закончить. Надеюсь, до конца недели сделаем. Отработали поперечные магистрали Никольскую, Большую Морскую. Отработали Чкалово. Сейчас работаем на проспекте Октябрьском. Сделали уже там 4000 квадратных метров. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Засідання підгрупи з економіки контактної групи в Україні очікується 14 травня в Мінську. Це підтверджують в МЗС Білорусі. Про поточний час початку засідання МЗС поки не повідомляється. Мають обговорити питання зняття економічної блокади Донбасу. Ще однією ключовою темою залишається відведення сторонами конфлікту на Донбасі важких озброєнь. У разі позитивного результату можна буде обговорювати і інші теми, в тому числі політичного характеру, включаючи вибори. Повноваження, ресурси, відповідальність. Як свідчить міжнародний досвід, саме на таких засадах базується ефективна влада. І саме вони мають лягти в основу процесу її децентралізації в Україні. Такої думки дійшли учасники наради розширеної робочої групи Миколаївської обласної державної адміністрації, яка наразі опікується питаннями реалізації на теренах нашого регіону основних положень закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Масштабна та ефективна реформа органів місцевого самоврядування в Україні як ніколи на часі. Адже в недалекому минулому це питання з площини соціально-економічної перейшло в площину політичну і стало одним з важелів, за допомогою якого вороги України уміло розхитують ситуацію в нашій державі. І тільки системні реформи можуть звести на нівець ці потуги та забезпечити територіальні громади належним рівнем життя і стабільним розвитком. Концепция реформы, которую мы сейчас рассматриваем, заключается в замене жесткой и неэффективной вертикали сборов и перераспределения. Вместо нее создаются на местах самодостаточные территориальные общины, которые получают все
необхідні права і повноваження для розвитку определеної території. Підготовкою процесу реформування органів місцевого самоврядування займаються робочі групи обласної і районних адміністрацій. А консультативну і координаційну роботу виконують офіси реформ, створені Мінрегіоном у всіх областях України. Об'єднані зусилля чиновників, експертів і власних громадян мають дати на виході економічно ефективні, соціально активні та абсолютно самодостатні територіальні громади. За рахунок власних ресурсів, за рахунок органів місцевого самоврядування, територіальна громада могла задовольняти свої нагальні потреби, надавати якісну освіту, освітні послуги, надавати якісні послуги в соціально-культурній сфері, житлово-комунальному господарстві, медицині. На необхідності проведення комплексної реформи та створення спроможних територіальних громад наполягають і керівники райдержадміністрацій, які, маючи відповідальність, але не маючи повноважень та ресурсів, вже не в силі вирішувати купу соціальних і економічних проблем. Незалежність України 24 роки. 24 роки існував адміністративно-територіальний устрій, який є сьогодні. Як ми живемо? Як живе та бабця в селі, яка працює 24 години на день і нічого не має? Виходячи з дому, ми дивимося, щоб десь прикрутити газ, виключити світло. Маючи 20 дітей у школі, содержати 12 вчителів і опалювати два етажа, я думаю, реформа давно вже назрівала. Але самодостатні та успішні територіальні громади – це поки що перспектива. Наразі потрібно створити адміністративні паспорти оптимізованих територій, графічну частину перспективного плану, вирішити чимало географічних проблем щодо об'єднання населених пунктів, котрі не мають шляхів сполучення з твердим покриттям, розділені річками або й взагалі бажають приєднатись до інших областей. Та поставити на місце переважно більшість сільських голів, які, не бажаючи втрачати доходи і владу, виступають проти об'єднання громад. Втім, проблему спротиву голів сільрад вирішуватимуть люди, а не чиновники. Все-таки треба вивчити думку тих людей, які бажають сьогодні не голову слухати, а іменно громаду. Володимир Лисюк, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Площі Леніна повернуть історичну назву – Соборна. Таке рішення сьогодні в ході засідання прийняли члени виконкому Миколаївської міської ради. Ідею перейменування площі Леніна підтримали городяни. В інтернет-опитуванні взяли участь майже 2000 громадян. З них лише 80 висловились проти повернення площі Леніна історичної назви. Більшість, яка підтримує проєкт, вважає, що подібний крок об'єднає міську громаду. Додатково міський голова Юрій Гранатуров запропонував додати до проєкту рішення ще один пункт. Так незабаром має бути оголошено відкритий конкурс на кращий проєкт реконструкції головної площі Миколаєва. Буде створено робочу групу і за 3 місяці проведено загальноміське обговорення запропонованих проєктів реконструкції. Юрій Гранатуров пообіцяв ще й нагородити призерів. В ході засідання міський голова висловив сподівання, що відразу по завершенні робіт з відновлення визитівки в центрі, можливо, буде споруджено і собор. Остаточно питання повернення площі Леніна історичної назви розглядатиметься на сесії міської ради, яка відбудеться 14 травня. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв на 20% знизив споживання газу в опалювальному сезоні. Про це сьогодні, 13 травня, під час засідання виконкому міської ради повідомив заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Андрій Палько. Минулий опалювальний сезон тривав 173 дні. За спожите тепло мешканцям міста нарахували 361 мільйон гривень, з яких вони оплатили 83,5%. Серед планів на опалювальний сезон – переведення частини котелень на альтернативні види палива. За словами Миколаївського міського голови Юрія Гранатурова, буде проведена безпрецедентна робота зі встановлення лічильників теплової енергії на багатоповерхові будинки. На даний момент місто має 3,5 мільйона гривень на встановлення лічильників на умовах спільного фінансування. Ще планується запросити на це з держбюджету 1,5 мільйона. Ще одна проблема в сфері комунального господарства – справність ліфтів. В Миколаєві вона є нагальна, адже не тільки створює дискомфорт для мешканців багатоповерхівок. Несправний ліфт – загроза людському життю. Як на сьогодні складається ситуація з ліфтами в обласному центрі? В рубриці «Очима репортера». Близько 2000 ліфтів знаходяться на балансі житлових підприємств.
Серед них капітального ремонту потребують 36, близько 200 – планового. У будинку за адресою Защука, 25, над ліфтовою шахтою протікає дах. Через це співробітники комунального підприємства «Миколаївліфт» вимикають його під час ливи або снігопаду. Мешканці говорять, що пішки іноді доводиться ходити тижнями, а то й місяцями. Розповіли, що зверталися у департамент житлово-комунального господарства, писали заяви. Проте відповідь одна – коштів у місцевому бюджеті на ремонт немає. Довелося власноруч збирати гроші на ремонт покрівлі над ліфтовою, а це майже 4 тисячі гривень. Велика сума, враховуючи, що 80% мешканців – пенсіонери. Собрали деньги, наняли людей, люди нам сделали над ліфтовою крышу, потому что уже ходили пешком, это все лилось. Приехала ліфтовая, отключили нам ліфт, они прекрасно понимали, по технике безопасности запрещено, когда льется на мотор. Вот. И пока мы не сделали своими силами ліфтовую, нам ліфт не включали, ходили пешком где-то около месяца. Проте проблема на цьому не вирішена. Дах відремонтовано лише частково, а тому під час сильної зливи ліфт знову не працюватиме. А мешканцям доведеться знову проводити на даху дні, слідкувавши за ліфтовою. Мені довелося знову повертатися в цей департамент. Він при мені дзвонив, вирішував питання, знайшов матеріали на ремонт нашої кровлі. Пройшло ще два місяці. Ніхто нічого не делает. Нам пришлось, вот это у нас сейчас буквально на днях, в мае месяце, в середине и в апреле месяце были обильные осадки дождевые. И мы по 6-7 часов всеми вместе с детьми 9 этажа сидели на тех этаже, черпали воду тазиками. Ми впевнились, дійсно покрівля знаходиться у жахливому стані. З даху натікло повні відра води. У департаменті нас запевнили. Незабаром усі ремонтні роботи будуть виконані. Тоді, коли звернулися люди, це було питання періоду, коли роботи з покрівлею виконувати просто-напросто неможливо було. Це були несприятливі погодні умови, і виконувати там будь-які роботи було на той момент, воно б не дало жодного ефекту, це було просто зря витрачені кошти. Цей ліфт був вигадований ще при Радянському Союзі. Він не працює більше 7 років. Його потрібно тільки міняти. Інший ліфт у будинку за адресою Дзержинського, 56. На четвертому поверсі живе інвалід. Через відсутність автоматичного спуску він не виходив на вулицю більше 5 років. Ну як ви думаєте, хочеться мені за 8 років на вулицю вийти? Дружина Олександра також зазначила, що чергове обстеження у лікаря для нього також проблема. Коли треба було в лікарню, ми визивали грузчиків, які грузять мебель, платили. И вот его грузчики выносили на такси, везли в больницу, там это же не делают уже. У департаменті мешканцям відповіли, заміна ліфтів у будинку коштуватиме 1 мільйон 700 тисяч гривень. Таких коштів у мешканців, звичайно, немає. Говорить, і так вже витратили велику суму на експертизи в ліфтової машини. Сначала сказали, сделайте смету. Мы 20 тысяч уплатили за смету. Потом сделайте экспертизу. Мы за каждый подъезд по 2 тысячи платили за смету. Ой, как называется? За экспертизу. И так деньги ушли. 20 тысяч осталось в лифтоуправлении за эту смету. И на этом все. И все стоит, и никто, куда не кинемся, все нас отшивают. Як нам розповіли, в департаменті існує міська програма, за якою 50% коштів може бути виділено з державного бюджету. Проте і в такому разі кожній квартирі доведеться сплатити близько 7 тисяч гривень. Якщо вони бажають і мають можливість на умовах співфінансування працювати з містом Миколаїв, то ми готові з ними також працювати в рамках підтримки об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Також є державні програми підтримки об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тому що заміна нового ліфта, вона дійсно дуже дорога задоволення. Суттєвою проблемою є відсутність пам'ятки із правилами поведінки під час експлуатації, а також диспетчерських систем зв'язку. У департаменті робили заявку на оснащення кнопками виклику ще минулого року. Проте у зв'язку з тим, що ціни на матеріали зросли в кілька разів, бюджетних коштів не вистачило. Також додали, незабаром буде замінено більшість табличок. А поки усі користувачі ліфтів за будь-якою інформацією або ж у разі аварійної ситуації можуть звертатися за номером 1588 – служба реагування при міськвиконкомі.
Наразі це поки що залишається єдиним порятунком для застряглих у ліфті. Його звати Сікварова, Андрій Заворотній, Сергій Єрмаков, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. «70 років перемоги. Український вимір, український внесок». Під такою назвою відбувся круглий стіл в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв. Переосмислення подій Другої світової війни, руйнування історичних радянських міфів, чесний діалог навколо складних сторінок минулого – це те, до чого прагнуть сьогодні сучасні історики і науковці. Численні штампи, які закладались у свідомість людей роками, можливо, і призвели до тих подій, які відбуваються зараз в нашій державі. Довгий час ми жили з таким евфемізмом, як перемога радянського народу. От, цей евфемізм, за ним приховувалось. Ми не знали, який внесок все-таки українського народу. Тільки в діючу Червону армію було призвано з України 7 мільйонів чоловік. Загинуло, по різним даним, до 10 мільйонів українців. До участі в засіданні круглого столу були запрошені викладачі, науковці, краєзнавці, представники громадськості і студенти, які мали можливість висловити свою думку з приводу подій минулого, навести факти активної боротьби українців проти нацизму та внесок у велику перемогу. Історія Другої світової війни і Великої вітчизняної війни взагалі, мабуть, жодний період не був таким фальсифікованим і ідеологізованим, як саме цей період. От ми повинні сказати всю правду і донести її, перш за все, молоді. Організатори і учасники наголосили на тому, що ніхто не має права монополізувати внесок у цю перемогу та маніпулювати історичними фактами. Необхідно зробити висновки і прагнути до примирення. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, ТНМ. Каштановий сквер став місцем зворушливого свята. Благодійний фонд і громадськість у вихідні там відзначали День матері. День матері став ще одним приводом, щоб організувати святковий концерт та ярмарок, в якому презентували свої роботи супермами. Наталя Швець – учасниця святкового ярмарку, має двох хлопчиків. Старший – особлива дитина. Малюк не розмовляє, оскільки у нього діагноз аутизм. Молодший син проблем зі здоров'ям не має. Він артист, любить співати і завдяки фонду «Доброта і довіра» реалізує свою дитячу мрію на сцені. А його мати шиє концертні костюми. Взагалі, рукоділля, от мамочок, у яких є особливі діти, я їх називаю супермамами. Это действительно супер люди, которые, несмотря на сложную ситуацию в семье, несмотря на занятость и тяжелое, например, состояние ребенка, который все внимание, 90% его внимания требует, они находят возможность еще проявлять себя. Серед молодих майстринь у Каштановому сквері знайшлося чимало супермам. Тетяна Садовнича вже 4 роки створює прекрасний хендмейд. Началось, наверное, с того, что у меня ребенок инвалид. И это возможность, ну, как отдушины, что ли. Вот. То есть найти что-то, что поднимало мне морально дух. А піднесений настрій усім перехожим на концерті до Дня матері принесли діти. Мы взрослые организовываем, а дети поздравляют. Мне кажется, это будет самый лучший подарок, который они могут преподнести своей маме. Подарить им свою любовь со сцены, сказать, как они их любят. И показать, сколько они готовились. И всем желающим, которые сегодня пришли, подарить позитивные моменты нашего концерта. На заході можна було насолодитися святковими номерами, паралельно придбати собі щось із хендмейду. Вироби ручної роботи користуються попитом не тільки у жінок. Мені заказав молодий чоловік подарок для своєї невести, це був сюрприз. Плюс, вплоть до того, що він настільки вникав во всі деталі, я створювала украшення по його ескізам. Майстрині святкового ярмарку запевняють, що такі речі запам'ятаються надовго, тому що зроблені з любов'ю. Анна Бурейко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні розпочався місячник із безпеки дорожнього руху. Аби донести до дітей правила поведінки на дорозі, миколаївські даїшники разом з академічним художнім російським драматичним театром організували виставу для дітей. В ігровій формі герою захоплюючою історією навчать дітей безпечній поведінці на дорозі. Автор п'єси – керівник літературно-драматургічної частини театру Марина Васильєва.
что это очень важно, потому что одна из функций театра, и об этом сегодня, к сожалению, мало кто помнит, и в принципе не только театра, но и любых учреждений культуры, функция информационная. Мы должны информировать детей о правилах дорожного движения в том числе. Управління Державтоінспекції радо підтримало ідею створити таку виставу. Навіть час вибрали не випадковий. Незабаром настануть літні канікули, і дітлахи будуть самотужки проводити свій час. Чим проще для дитини розказується о правилах дорожнього движення, тим більша вероятність того, що дитина це запам'ятає, і він буде це виконувати автоматично. Головний герой вистави – хлопчик Мітя, який засмутився через двійку у щоденнику за невивчені правила дорожнього руху. Фея недобрих справ, аби зарадити горю героя, ламає всі світлофори у місті. Через це стаються аварії. Аби виправити ситуацію, на допомогу Міті приходить пан інспектор та подруга Даша, а також глядачі. Саме така активна участь дітлахів у виставі і стала своєрідним уроком з навчання правил дорожнього руху. Юлія Анісімова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Новини спорту. Золота медалістка Олімпіади 2008 Ольга Харлан завоювала бронзу на етапі Кубка світу з фехтування в Пекіні. Миколаївська шаблістка розділила третє місце із американкою Маріел Загуніс. В активі нашої спортсменки ще й командне срібло. Як повідомили в Національному олімпійському комітеті, українська збірна шаблісток Ольга Харлан, Аліна Комащук, Ольга Жовнір та Олена Кравацька посіла друге місце на етапі Кубка світу з фехтування на шаблях і завершився в Пекіні, пропустивши тільки команду Франції. І це була остання інформація нашого випуску. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей в ефірі. Бажаю вдалого продовження вечора на телеканалі Миколаїв. Бувайте здорові!